Хмельничанка Дар'я Садова, яка виступає за львівську команду, щойно увійшла до 16-ки кращих шпажисток на першості України серед кадетів. Попереду у неї ще кілька боїв. Дівчина сподівається виграти в змаганнях і увійти до збірної, яка представлятиме Україну на чемпіонаті Європи. Чемпіонат Європи та світу, вони зовсім інші. Там ти хочеш почути, як грає твій гімн, побачити свій прапор. І коли команда в однаковій формі, в тебе зовсім інші емоції, і це відчуття не можна передати. А от Настя Зеленцова з Харкова уже увійшла до складу збірної. До чемпіонату України, каже, попри це готувалася ретельно впродовж 2 місяців. Спортсменка досвідчена, на змаганнях такого рівня виступає 9 років. Я пішла по стопам своєї мами. Вона дуже раніше займалася фехтуванням, тільки рапірою, а я ще шпагою займаюся, і вона мене тренує. Чемпіонат України з фехтування на шпагах серед кадетів Хмельницький приймає 2-й рік поспіль. Цьогоріч учасників приїхало вдвічі більше, майже 2 сотні. У перший день змагаються дівчата, завтра на доріжки вийдуть хлопці, а в неділю відбудуться командні бої, розповідає головний суддя чемпіонату Юрій Мазур. Окрім медалей, переможці отримають нову спортивну форму. Розігрується всього 1 золота медаль. Одна срібна і 2 бронзові. Цей рік виділені призи на загальну суму 30 тисяч гривень. І фактично призові місця займуть діти, які потрапляють у збірну команду, і фактично вони отримують нову екіпіровку. А ця екіпіровка дуже якісна. Першість України цього року відкрита, тож до Хмельницького перевірити свої сили приїхала збірна Азербайджану. Старший тренер команди Судеф Гулієв каже, спаринги з українськими шпажистами додадуть тонусу перед чемпіонатом Європи, який відбудеться у російському Сочі за 3 тижні. Готуємося, думаємо, що от це дуже корисно буде нам, і ми після вашого турніру будемо в Києві готуватися на зборах. Я думаю, що наше співробітництво дуже допоможе і нашим спортсменам, і вашим спортсменам. Вікторія Паламар, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.